Дорогі брати і сестри, під час великоднього періоду, вслуховуючись в Євангеліє від святого Йоанна, чуємо, як Ісус називає себе хлібом живим, світлом світу, воскресінням і життям, дверима для овець, добрим пастирем, дорогою, правдою і життям. Сьогодні ми чуємо, як Ісус каже, що Він є також правдивою виноградною лозою, отець виноградарем, а учні галузками. Ще в ранньохристиянському творі Дідахе, тобто вчення 12 апостолів, є згадка про те, що Ісус є святою лозою Давида. В Старому Завіті образ виноградної лози відображає стосунки між Богом та Ізраїлем. В книзі Ісаї читаємо: «Бо виноградник Господа Саваота, то Ізраїлів дім, а муж Юди – коханий його саджанець. Сподівався правосуддя, та ось кроволиття. Сподівався справедливості він, та ось зойк». Пророк Єремія порівнює вибраний народ до найліпшої добірної насінини, яку засадив Господь, однак, незважаючи на його опіку, вона стала паростком дикої лози, зіпсованої, неспроможної давати добрих плодів. Образ лози та гілок стане одним із найчастіше вживаних для опису церкви у християнській літературі. У 3 столітті Кипріан Карфагенський пише: «Церква, осяяна світлом Господнім, по всьому світу поширює промені свої. Але світло, що розливається всюди, одне, і єдність тіла залишається нероздільною. По всій землі вона розтягує гілки свої, обтяжені плодами, рясні потоки її течуть на далекий простір». Святий Василій Великий звертає увагу на турботу Бога про свій виноградник через відтинання сухих гілок, а також закликає приносити рясний плід через вчинки любові. Він пише: «Бог хоче також, щоб ми спліталися з ближніми обіймами любові і завжди прагнули до горішнього, як плетючі виноградні гілки намагаються зрівнятися з вершинами найвищих. Він ще прагне, щоб ми терпіли, коли обкопують нас, а душа обкопується через відкладання мирських турбот». Ісус в сьогоднішній Євангелії, порівнюючи себе до виноградної лози, а учнів до галузок, цим самим хоче їм показати, як Він єднає їх з собою в одне ціле. Апостоли якби виросли з Нього, з Його навчання, і ним живляться, щоб приносити зрілі плоди проголошені доброї новини. Євангеліст Йоанн наголошує, як важливо постійно перебувати з Христом та в Христі, тому що як з лози появляються галузки, так і через таїнство хрещення
кожен з нас народжується від виноградної лози, яким є Христос. Катехізм католицької церкви навчає, що через хрещення ми звільняємося від гріха і відроджуємося як діти Божі. Стаємо членами Христа і вщеплені в церкву, стаємо учасниками її місії. В таїнстві миропомазання в нашому житті в особливий спосіб діє Святий Дух, котрий обдаровує нас своїми дарами, щоб ми принесли щедрі плоди святості. Через таїнство примирення Господь відсікає сухе гріховне галуздя, яке перешкоджає зростати людині в Божій благодаті, а приймаючи святе причастя, ми живимося Христом, який є виноградною лозою. Через прийняття Євхаристії ми стаємо учасниками Божої істоти і перебуваємо в Ісусі, а Він у нас. В таїнстві священства чи шлюбу людина запрошує Святого Духа, щоб захищав та зміцнював вірність обраному покликанню. В таїнстві єлеопомазання ми з'єднуємося з терпінням Христа. Також Господь живить нас через читання і слухання Божого Слова та через спільноту церкви. Отже, в сьогоднішній Євангелії Ісус навчає, що Він має бути основою, фундаментом нашого життя. Християнин не принесе плоду, якого очікує від нас Бог, якщо буде жити без Нього і без церкви. Господь знає все про нас і бачить те, чого ми навіть не помічаємо в нашій душі, бачить корінь гріха і тому прагне нас очистити від цього зла. Хоча іноді нам може здаватися, що цю обрізку важко перенести, вона болить, однак лише завдяки цьому ми можемо принести більший плід. Ця обрізка очищення відбувається по-різному. Інколи приходить хвороба або інше випробовування, як втрата когось з близьких. Ми не раз можемо помітити, що наші сподівання не виправдалися, ми в комусь розчарувалися. Але той факт, що спочатку може здаватися сумною подією, сприятиме нашому зростанню, якщо це спонукає нас більше покладатися на Господа і переглянути наші пріоритети. Такі труднощі можуть зробити нас більш плідними в любові до Бога та ближніх, іншими словами, більш схожими на нашого Спасителя. Наше завдання – дозволити Йому діяти через нас, залишаючись в єдності з Ним. Небесний Отець, як добрий виноградар, піклується про нас і в різний спосіб допомагає нам перебувати в ньому. Отож, стараймося бути якнайглибше вщепленими в виноградну лозу Ісуса Христа, вщепленими різними засобами, але найбільше через зустріч з Господом при святій Євхаристії. Амінь.